This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago. The views, opinions, and beliefs expressed on this radio program by the hosts, co-hosts, guests, and or callers do not necessarily reflect those of this radio station and its ownership. The following program, Voice of the Gospel, is paid for by Oleg Bebko and guests. Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас і запрошуємо до радіопередачі «Голос Євангелії», яка звучить кожного четверга з 7 до 8 години вечора на хвилі 12.40 АМ. Наше бажання донести добру новину Ісуса Христа в кожен дім і в кожну сім'ю. Шановні радіослухачі! В книзі пророка Ісаї, 59 розділ, 1 та 2 вірші знаходимо такі слова. «Отож бо, Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув». Любі друзі, наші провини, наші переступи, наші гріхи відділяють нас від Бога, тому що Він святий і праведний Бог, і як несумісні вогонь і папір, так несумісний Бог з гріхом. І проблема людства в тому, що всі згрішили, як і пише нам святий апостол Павло у посланні до римлян. І далі він пише, що заплата за гріх – смерть. І після смерті, пише святе письмо, суд. Чи готові ви зустрітися з Богом, своїм Творцем? Він хоче вже сьогодні спасти вас і дарувати вічне, щасливе життя у майбутньому, а підтримку і спокій ще у цьому житті. Пам'ятайте, що вухо Боже не стало тяжким, тільки наші гріхи тримають його від нас. Великий Бог, Творець усього, над нами сонце засвіти. Він автор неба голубого, моря без краї він створив. Малює все Господь первисто, той захід сонця нам щодня. І так влаштовує врочисто початок нового нам дня. Я в твоїй любові схований, рухаюсь вперед я до мети. Дякую тобі, що ти у мене є. Веди за руку сам у тяжку годину і страждай по дорозі, що веде у небеса. Ти пишеш, Отче, наші долі, і вітру кажеш, куди йдуть. Та все одно без твоєї волі дощі з неба не впадуть. Без тебе осені не буде, не впаде з дерева листок. І новий день прийти забуде, без тебе я не зроблю крок. Я в твоїй любові схований, рухаюсь вперед я до мети. Дякую тобі, що ти у мене є. Ти мене веди за руку сам, у тяжку годину і страждай по дорозі, що веде у небеса. Щодня і так влаштовує врочисто
початок нового нам дня. Світ повністю контролюється Господом. Багато людей не спроможні зрозуміти цю істину. Лише деякі усвідомлюють силу Божу. Люди не розуміють, що усіма справами нашого буття керує невидима рука, рука всемогутнього Бога, що визначає долі народів. Два випадки з історії дуже добре ілюструють владу Господа. Римський імператор Доміціан, що жорстоко переслідував християн, вважав, що поширення Євангелія уповільниться, якщо заслати апостола Іоанна на острів Патмос. Але Творець, який керує всім, саме на цьому острові дав Іоанну видіння, яке той записав як об'явлення. У імператора Августа, що правив раніше, виникло бажання провести перепис населення у своїй імперії. І саме він зробив можливим народження Ісуса Христа саме у Вифлеємі. Бог спрямував події у потрібному напрямку, і пророцтво збулося. Англійський священник Джон Нельсон Дербік писав: «Шляхи Божі нам невідомі, але Він рухає всім. Нам слід знати про це і дозволити Йому діяти». Отож, щодо усіх явищ та подій, Господь має свій власний план – план, який він обов'язково виконає. І хоча нам іноді здається, що події повсякденного життя є проявами злої волі, останнє слово завжди залишається за Всевишнім. Він контролює все. Разом з тим, дорогі друзі, у Господа є план стосовно нашого особистого життя. Більше того, Він вже його виконав. Майже 2000 років тому Ісус Христос, Син Божий, прийшов на грішну землю, щоб віддати своє життя для спасіння людей. Так, цей план до останнього був виконаний. Тепер черга за нами. Що скажемо і зробимо ми? Чи приймемо Боже помилування? Чи відкинемо його? У тіні крил його святих душа відпочиває. Спаситель Божий Син.
шановні слухачі, темою наших радіопередач є Боже Слово, яке висвітлює основи нашої віри. Господь Ісус Христос сказав до апостолів тривожний для них час: «Віруйте в Бога і в мене віруйте». Християнський світогляд ґрунтується на вірі в Бога. Боже откровення, записане в Біблії, відкриває нам в деякій мірі сутність Бога. Треба сказати, що на сторінках Біблії існування Бога не доводиться, а вважається як само собою зрозумілим, як доказаний факт. Невід'ємні характеристики Бога діляться богословами на два класи – природні і етичні, тобто моральні. До природних властивостей відноситься всезнання, всемогутність, всюди присутність, вічність та незмінність. До етичних властивостей Бога відноситься святість, праведність, милість і любов. Бог є дух, записано в Євангелії, це його сутність. Оскільки Бог є досконалий дух і має досконале знання, він знає все і про всіх. Ми раніше згадували вислів із 32-го псалму. Він створив серця всіх і вникає у всі діла їх. У псалмі 146-му читаємо: «Він рахує кількість зір, і кожній дає ім'я». В книзі притчів знаходимо: «Очі Господа на всякому місці бачать добрих і злих». Ми можемо заховатися від людей, але не від Бога. «Ти знаєш, коли я сідаю і встаю, ти розумієш думки мої здалека», каже псалмист до Бога. Господь передбачив наперед всі події в історії людства. Для нього немає минулого, теперішнього чи майбутнього. Для нього все є живим і існуючим в теперішньому моменті. Таке всезнання випливає з його суті. В книзі пророка Ісаї Бог проголошує: «Бо я Бог, і немає більш Бога і нікого, як я, що звіщаю кінець від початку і наперед, що не сталося ще». Також сила всемогутнього Бога не має обмежень. «Я Бог всемогутній», промовив Господь до Авраама. «Знаю, що ти все можеш, і заміри твої не зможемо зупинити», говорить Йов до Бога. У світі немає сили, здатної протистояти його могутності. «Все можливе для Бога», сказав Господь Ісус Христос. Як природні, так і надприродні сили знаходяться під владою Бога. Книга «Буття» в коротких, але промовистих висловах представляє цю силу Бога. «І сказав Бог: нехай станеться, і сталося так. Все на землі, в морі та у всесвіті підкоряється йому. Гори тремтять перед ним, а підгірки топніють. Перед обличчям його трясеться земля та вселенна, та всі її мешканці», проголошує Біблія. Бог в людському тілі, Господь наш Ісус Христос, під час бурі на морі, вставши від сну, заборонив вітрям і морю, і настала велика тиша. Це викликало великий жах і здивування учнів. «Хто ж він, що вітри й море слухняні йому?» – запитували вони один одного. Свою всемогутність Бог проявив і проявляє як в житті окремих людей, так і в житті цілих народів. Наприклад, доля Авраама і його дружини Сари, що палко бажали мати нащадка. І він народився по Божій обіцянці, в час, призначений Богом, коли Аврааму було 100, а Сарі 90 років, коли була втрачена вся надія на потомство. В долі Моїсея, коли під час рабства в Єгипті єврейського народу він не мав ніяких шансів вижити, але був вихований та навчений всієї мудрості єгипетської в домі єгипетського фараона, щоб пізніше вивести свій пригноблений род в обіцяну землю. І є багато інших дивовижних історій, про що розповідає нам Біблія. По волі своїй він діє як на небі, так і на землі, і немає нікого, хто б міг протистояти йому, каже пророк Даніїл в 4 розділі. Однак сьогодні людство намагається це зробити. Але ці потуги зухвальства викликають лише таку реакцію Бога. Той, хто на небесах перебуває, посміється над ними. Господь поглумиться над ними. Тоді він промовить до них у гніві своїм і в обуренні своєму настрахає їх. Псалом 2, 4 та 5 вірші. Всюди присутність Бога тісно пов'язана з його всезнанням та всемогутністю. Як душа людини присутня в кожній частині тіла, так Бог у всьому всесвіті. Більше того, він може жити в серці віруючої людини. Читаємо книгу пророка Ісаї, 57 розділ, 15 вірш. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення.
пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Бог бачить нас. Це повинно застерігати нас від участі в гріхах і злих справах цього світу. Вічність Бога означає, як ми вже раніше говорили, що для нього немає просторових і часових обмежень, а все в теперішньому часі. Пророка Малахії він говорить про себе: «Бо я, Господь, не змінююся, він вічний та незмінний». Хваліте ім'я Господнє, хваліте всі слуги Господа. Його на гучних трубах, хваліти його на струнах і органах. Алелуя, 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 прославляйте Господа. Алелуя, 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 прославляйте Господа. Благословляйте Боже ім'я, дружно співайте, о алілуя. Достойний Бог наш Отець, хай лине пісня із наших сердець. Алелуя, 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 прославляйте Господа. Алелуя, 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 прославляйте Господа. Гори високі, зорі ясні, води глибокі і вітру пісні, сонце і місяць, ліс і ріка, Божа скрізь мудрість і Божа рука. Любі друзі, ми заохочуємо всіх читати Слово Боже, Святу Біблію. Наша молитва і наше щире бажання, щоб і наші земляки знали і вірили в живого Бога,
Творця неба і землі, нашого Спасителя. І тому ми хочемо запропонувати вам Біблію на українській мові безкоштовно. Якщо ви ще не маєте Біблії на рідній мові, пишіть на таку адресу: Голос Євангелії, 6751 Riverside Drive, Bervin, Illinois, 60402. Або залиште своє ім'я та поштову адресу по телефону 708-839-0996. Також, якщо ви бажаєте отримати копію цієї передачі на CD-диску, або бажаєте отримати копію постійно, пишіть на ту ж саму адресу. Нехай Господь поблагословить вас. Ти моя сила у житті, ти моя ціль, як іду в путі, ти для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. І взяв мій грішний хрест і був, знову підняв мене як ти. Ти для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прах, ти вода, ти для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Сила у житті, ти моя ціль, як іду в путі, ти для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти для мене все. Ісус, мій Господь, слава. Ось і настав час нашої чергової зустрічі, любі друзі. В ефірі програма «Подорож країною Біблія». Щиро вітаємо вас! Влаштовуйтесь поближче до своїх радіоприймачів. Ми продовжуємо вивчення пророцьких книг Старого Завіту.
І сьогодні поговоримо про пророцтво Даниїла. Цей пророк провів ціле життя у Вавилоні. Думка про те, що народ Юдеї знаходиться у полоні вже 70 років, ніколи не давала спокою пророку Даниїлу. Він молився і беззаперечно вірив в те, що Бог поставив його у Вавилоні задля здійснення великих планів. Молитовні пріоритети великого пророка – це тема нашої зустрічі сьогодні. Ласкаво просимо на заняття нашого міні-біблійного класу. Наше вивчення присвячене пророкам Старого Завіту. Під час наших останніх занять ми говорили про пророцтво Даниїла. Найбільш відоме видіння Даниїла, або це можна ще назвати пророцьке об'явлення, має назву «Видіння 70 тижнів». Чи пам'ятаєте ви, що я вам уже говорив про становище Даниїла і про те, як абсолютна відданість Богові допомагала йому знаходити баланс і упевнено триматись на плаву у політиці стародавнього Вавилону? У Даниїла були такі духовні критерії. Даниїл безперечно вірив у силу та владу Бога. Даниїл безперечно вірив у силу молитви. Даниїл безперечно вірив у важливість того, що Бог поставив його тут, у Вавилоні, для його божих планів. Вавилоняни, яких з'їдали заздрощі, намагалися скомпрометувати Даниїла, але усі їхні намагання виявилися марними. Єдине, у чому вони змогли якось зачепитися, було молитовне життя пророка. Вони знали, що він постійно молиться. Таким чином, вони вирішили видати наказ, який говорив про те, що ніхто не має права молитися. Але Даниїл продовжував молитися. У шостому розділі книги Даниїла ми читаємо про те, що для Даниїла молитва була дуже важливою частиною його життя. Даниїл продовжував молитися і був кинутий у рів з левами, тому що питання молитися чи не молитися у нього не виникало. Він молився, не дивлячись ні на що. Коли ви чуєте, як хтось молиться у групі або у присутності інших людей, ви можете сказати, як багато часу ця людина приділяє молитві. Ви також можете відрізнити людину, яка молиться дуже давно, від людини, яка помолилася вперше в своєму житті. Коли ви прочитаєте молитву Даниїла, яка записана у 9 розділі, ви відразу ж відчуєте, що ця молитва належить людині, яка молилася і вранці, і вдень, і вночі. Він молився так, ніби усе його життя у Вавилоні залежало лише від його молитов. Я не буду читати для вас усю молитву Даниїла, тому що вона досить довга. Але якщо ви уважно будете вивчати її, вона записана у 9 розділі, то ви побачите, що ця чудова молитва вводить Даниїла у видіння. Прочитайте чудову молитву Даниїла та зверніть увагу, скільки разів він використовує особовий займенник, коли він звертається до Бога. Даниїл звертається до Бога або використовує особовий займенник, який стосується Бога, десь близько 45 разів і тільки в одній молитві. Коли Даниїл молиться, він концентрує всю увагу на Богові, а не на самому собі. Даниїл говорить нам про те, що коли він читав книги, мається на увазі свитки Єремії, він підрахував, що якраз настав той час, коли народ Божий повинен був виходити з Вавилонського полону. Як Ісая, так і Єремія пророкували, що після того, як народ юдейський потрапив у полон на 70 років, вони повинні були повернутися додому на свою землю. Ви будете читати про різних царів, про яких говориться у книзі Даниїла. На початку царював Навуходоносор. У 5 розділі царював Валтасар, син Навуходоносора. У 6 розділі ми читаємо, таким царем був мідійський цар Дарій. На той час Дарій не був імператором Мідії та Персії. Він був просто першим міністром або правителем над провінцією. Це було у часи царювання Кіра Великого. Тоді Кір Великий мав найбільшу владу. В той час, як Даниїл молився тією величною молитвою, він молився та роздумував над пророцтвом Єремії. Думка про те,
що народ юдейський уже знаходиться в полоні 70 років, не давала Даниїлові спокою. Він над цим дуже серйозно молився, і він сповідував Господові свої гріхи та гріхи усього народу. Як я вже казав, Даниїл був одним з найбільш боголюблячих мужей Божих. Коли молишся, ти повинен прийти до молитовної комірчини з чистим аркушем паперу і сказати: «Боже, я твій слуга. Ти посилаєш мене з дорученням. Який тягар ти покладаєш на мене? Для чого ти дав мені життя? Надійшли мені доручення». Таке відношення підводить вас ближче до духу молитви Даниїла. Ісус повчав нас духу молитви. Він вчив нас, що молитва повинна бути послідовною. Три рази Ісус згадав слово «Твоє». Імення Бога – це і є суть того, ким Він є. Люди повинні знати про це. І про цю річ ти повинен думати насамперед під час молитви. Коли Ісус повчав нас у молитві «Нехай прийде царство Твоє», що Він мав на увазі, коли сказав «як на небі, так і на землі»? Прийменник «на», на мою думку, означає «у цій земній посудині». «Нехай Твоє буде в мені, яким воно є в обсязі небес». Після того, як ти помолився Господу вперше, згадавши Його імення, Його царство, тоді ти можеш попрохати «дай нам». Ти просиш про те, що тобі потрібно, але не забувай про те, що імення Господа святе. Царство Господа прийде і буде воля Господа. Після свого прохання ти маєш закінчити свою молитву такими словами: «Отець, нехай все, що маю я, буде Твоїм. Я не будуватиму своє царство. Кожне царство, яке будується, нехай належить Тобі. Я знаю, що Ти благословиш мене, але нехай в усьому цьому прославиться Твоє імення». Ісус сказав: «Моліться ж так». Саме так і молиться Даниїл у 9 розділі книги Даниїла. Як гарно слідкувати за тим, як молиться Даниїл, бо його молитва випромінює силу. Коли Даниїл молився, перед ним з'явився архангел Гавриїл. Гавриїл каже Даниїлу такі слова: «Від Бога надійшло слово до тебе». Невже це не чудово? Даниїл молився, і перед ним з'явився ангел з словами: «Даниїле, у той самий момент, коли ти опустився на коліна, тобі посилається відповідь». Ось так Бог відповів на молитву Даниїла. Найперше, що сказав ангел Даниїлу, були такі слова: «Даниїле, Бог так любить тебе». Чи можемо ми повчитися з того, що почув Даниїл від ангела? Господь так полюбив молодого чоловіка на ім'я Даниїл, який усі ці роки стояв горою за Бога у Вавилоні. У всій Біблії видіння 70 тижнів є одним з найбільш точним описом приходу Месії. А саме видіння дуже просте і тлумачилося так: 70 тижнів стосуються твого народу та святого міста, а мета цих 70 тижнів – закінчення злочинів, закінчення гріхів, встановлення вічної праведності. Запечатай це видіння і збережи у собі. Ви самі можете у цьому переконатися, коли прочитаєте та дізнаєтеся про ці 6 завдань цього видіння про 70 тижнів. Це також можна виразити так: Господь дивиться на Даниїла. Даниїл представляє собою народ Божий, до якого звертається сам Бог зі словами: «Досить з тебе. Тепер наступив час для того, щоб я творив чудеса, завдяки яким ти зможеш повернутися додому». Так само говорили про визволення такі пророки, як Ісая та Захарія, які теж давали месіанські пророцтва про перший прихід Месії. Коли ви будете вивчати пророцьке об'явлення Даниїла, вам буде потрібно трохи зайнятися арифметикою. Ось до чого ви прийдете. Бог каже Даниїлу, що полон буде тривати лише 70 років, а час першого приходу Месії у цей світ – можна визначити, помноживши 70 на 7. Вийде 490 років. Якщо розділити це на тижні,
то ми будемо мати 62 тижні і ще один тиждень. У середині цього одного тижня прийде помазаник, якого не приймуть та уб'ють. Якщо ви зберете усю картину єдине ціле, то ви отримаєте месіанське пророцтво. Це пророцтво можна датувати одночасно з виходом наказу царя Кіра про те, що народ Божий може повернутися на батьківщину та відбудувати Єрусалим. Таких повернень в історії було три. Але основним вважається те, яке відбулося у 457 році до нашої ери. Якщо ви візьмете 62 тижні та додасте 7 тижнів та помножите це на 7, то ви отримаєте 483 роки. Якщо ви до 483 додасте 457, то ви отримаєте 26-й рік до нашої ери. Теологи підкажуть вам, що це рік, коли почав своє служіння Месія. Тоді повинен бути один тиждень у цих роках або 7 роках, коли Христа розіпнуть. Це месіанське пророцтво дуже важливе, і тому серед теологів не існує єдиної точки зору стосовно його тлумачення. Але мені здається, що кожна віруюча людина з цього пророцтва може чітко виділити три речі. По-перше, ми читаємо про перший прихід Месії та початок його царства, якому не буде кінця. В усіх пророцтвах є символ того, що наближається Царство Небесне та Вічне Царство, і воно забере усю владу у правителів цього світу. По-друге, якщо ми діти Божі, то ми знаходимося у команді переможця. Ми можемо програвати деякі баталії, але ми виграємо війну. Я вірю у те, що усі видіння, які були у Даниїла, показують нам те, що одного дня Бог буде збирати врожай, і він також скаже: усе закінчилося. Коли це відбудеться, ми вічно будемо жити з Господом. І через усю вічність важливим буде таке питання: а ти приймав участь у грі? Який твій внесок у перемогу? Усі ці пророцтва говорять нам про те, що ми є учасниками команди переможниці. Стосовно цього сумнівів бути просто не може. І питання так навіть не стоїть. Бог виграє. Питання буде лише в тому, який твій внесок у перемогу. Я думаю, це основні висновки особистого застосування видіння пророка Даниїла. Коли хазяїн дому в дорогу від'їжджав, то слуг своїх зібравши, таланти їм давав. Золота таланти всі, хто лише прийшов, а мені дав вогник, а разом з вогником любов. Дав мені він вогник, а разом з вогником любов. Вогник дар дорогоцінний, в серці ти бережи, а любов'ю скільки можеш ближньому служи. Слова його глибоко до серця я сховав, до жнив мене чекайте, таку пораду дав. Я з вогником у серці чекатиму його, буду пильнувати прихід хазяїна мого. Буду пильнувати я прихід Господа мого. Вогник дар дорогоцінний, серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Вогник дар дорогоцінний, серці я бережу, а любов'ю скільки можу ближньому служу. Збити, та вогник в мене є, здолати гріх поможе.
серці вогник є. Дякую я Богу, що в мене в серці вогник є. Вогник дар дорогу ціни в серці я бережу. А любов'ю скільки можу, ближньому служу. Вогник дар дорогу ціни в серці я бережу. А любов'ю скільки можу, ближньому служу. Вже й ниви побіліли, жінці до праці йдуть. В роботі чи байдужих усіх вони знайдуть. Як множились таланти, як хто кому служив, прийдеться звіддавати, як хто життя своє прожив. Треба звіддавати, як хто життя своє прожив. Все дочасне, все минеться, горе біди пройдуть, а любов і вогник в серці в небо приведуть. Все дочасне, все минеться, горе біди пройдуть, а любов і вогник в серці в небо приведуть. Все дочасне, все минеться, горе біди пройдуть, і вогни в серці в небо приведуть, а любов і вогни в серці в небо приведуть. Я друга Небесного маю, він поруч зі мною завжди, ця звістка для тебе лунає, щоб друга Ісуса мав ти. Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка! Послухайте біблійні історії. Нагодувавши людей, Ісус одразу звелів учням сідати до човна і плисти до протилежного берега, не чекаючи, доки він відпустить людей. Залишившись нарешті наодинці, Ісус зійшов на гору, де допізна молився. Тим часом човен був уже далеченько від берега. Знявся сильний вітер, хвилі почали кидати човен, як тріску. Наближався ранок нового дня, коли учні побачили, як Ісус іде до них по воді. Вони з жаху голосно закричали: «Привид!» Але Ісус заговорив до них: «Не бійтеся, це я!» І тоді Петро сказав йому: «Господи, якщо це справді ти, накажи мені піти назустріч тобі». «Іди», – сказав Ісус. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді назустріч Ісусові. Але вітер був вельми сильний, Петро злякався і почав тонути. У відчаї він заволав: «Господи, врятуй мене!» Ісус негайно простягнув йому руку і докірливо сказав: «Маловірний, чому ж ти засумнівався?» Вони увійшли до човна, і вітер відразу затих. А учні, що були в човні, підійшли до Ісуса, вклонилися йому і сказали: «Ти справді Син Божий!» Я дивлюся на тебе, мій Боже, як будують навколо вітри. Я дивлюся і знаю, нічого направлятимеш бурі сам ти. Я дивлюся, той час не слабіють мої крила надії добра. Я дивлюся, як ледве жабріє моя втомлена світом душа. Я дивлюся,
Сумним. Вчора померла його бабуся. В неї завжди був для нього час. Данилко щовечора читав бабусі з Біблії, так як вона вже погано бачила. Бабуся говорила онуку: «Біблія – книга особлива. Через неї Бог говорить з нами». Їй дуже подобалось слухати, як внук читає різні історії з Біблії. З часом Данилко багато дізнався про Бога і Його Сина Ісуса Христа. Мама, помітивши в очах Данилка сльози, сказала йому: «Наша бабуся пішла до Господа, але те, що ми навчилися від неї, залишиться з нами назавжди. Ми знаємо, що Господь Ісус – наш Спаситель і допомагає нам, коли нам потрібна допомога». І мама розповіла Данилкові про пророка Єлисея, який теж одного разу був дуже сумним. Єлисея був друг і учитель Ілля. Від нього він багато чому навчився. Але одного разу пророк Ілля дізнався, що скоро йому буде потрібно піти до Бога. Він попрощався з Єлисеєм і взятий був на небо у вогняній колісниці. Єлисей залишився сам. Він знав, що його другий учитель більше ніколи не повернеться. Він так засумував, що роздер одіж свою. Та ось він побачив плащ, який залишив Ілля. Коли Єлисей підійшов до річки, де не було переправи, він вдарив плащем по воді, і вона розступилась. Єлисей перейшов на другий берег. Тоді він зрозумів, що сила духа, яка була в Іллі, тепер з ним. І учні Іллі, які були з ним, побачили цю силу в Єлисеї і визнали його своїм учителем. Єлисей жив в Єрихоні, а там було джерело. Вода в ньому була гірка і непридатна для пиття.
Тому знатні люди з міста прийшли до Єлисея і попросили йому допомогти їм. «Дайте мені нову чашу і покладіть туди трохи солі», – сказав Єлисей. Коли вони зробили так, то він пішов до джерела і висипав з нього сіль, кажучи: «Так говорить Господь, я зробив воду цю здоровою, не буде від неї надалі ні смерті, ні безпліддя». І до цього дня вода джерела смачна і корисна. Називається те джерело джерелом Єлисея. Так пророк Єлисей став благословінням для міста. Єлисей, як і його вчитель Ілля, був великим пророком. Одного разу він йшов у Вифіль, і йому назустріч вийшли підлітки. Вони і їхні батьки не вірили, що Бог, якому служив Єлисей, сильний і великий. Підлітки насміхались над Єлисеєм і обзивали його лисим. Єлисей розгнівався, але не тому, що вони насміхались над ним, а тому, що вони насміхались над самим Богом. Тоді він відвернувся від них і помолився до Бога: «Господи, зроби так, щоб ці богозневажники замовкли». І тільки він закінчив молитись, як з лісу вийшли дві розлючені ведмедиці. Вони напали на підлітків і розтерли їх. Коли жителі цього міста дізнались про те, вони зрозуміли, що їхнє невірство стало прокляттям для них. Мама зробила паузу, побачивши, що Данилко дивився на неї розширеними від жаху очима. «Я теж помру, коли скажу щонебудь погане про Бога?» – запитав він. Мама взяла його на коліна і, обнявши, відповіла: «Господь Ісус любить тебе, і ми його любимо. Ми ніколи не будемо зневажати Бога чи вживати його ім'я даремно, правда ж? А коли ми й скажемо коли-небудь щось невдумано, то можемо помолитись і попросити прощення. Він обіцяв простити нам». Ці люди у Вифілі і знати про Бога нічого не хотіли, тому вони були покарані. Ісус хоче нам допомогти, а не покарати. Одного разу його учні, апостоли, були сердиті на жителів одного поселення, які не прийняли їх та Ісуса. Вони сказали Господу: «Чи не знищити нам це поселення вогнем з неба?» Та Ісус відповів їм: «Я прийшов спасати, а не губити». Данилко прихилився до мами і заспокоївся: «Мамо, я так радий, що Ісус нас так сильно любить», – прошепотів він і через декілька хвилин вже тихо посапував у вісні. А мама, посміхаючись, ніжно гладила його волосся. Простеньку молитву підношу до неба, благаю за ближніх, за різні потреби, за церкву батьків, за дітей, за родину, а ще за стражденну мою Україну. Ти чуєш, я знаю, молитву простеньку, потішиш стареньку, засмучену неньку. Ти сльози втираєш малій сиротині та втіху даруєш скорботній родині. Простенька молитва, щоденна потреба, вона має крила, летить аж до неба. І ти її чуєш, чекаєш, Ісусе, тому я молюся, я знову молюся. Простенька молитва, щоденна потреба, вона має крила, летить аж до неба. Читаєш, Ісусе, тому я молюся, я знову молюся. Ти той же щоденно у будні та свята, рука твоя радістю
щастям багата, тримаєш весь світ на пробитій долоні, ти знаєш молитву і мами, і доні. Простенька молитва, щоденна потреба, вона має крила, летить аж до неба, і ти її чуєш, чекаєш Ісусе, тому я молюся, я знову молюся. На цьому передача завершується. Дякуємо всім, хто слухали нас. Нам було б цікаво дізнатися про ваші враження та побажання. Або якщо під час радіопередачі у вас виникли запитання, телефонуйте за номером 708-839-0996. До наступної зустрічі, яка відбудеться рівно за тиждень о 7 годині вечора на цій же хвилі. Ми щиро запрошуємо вас відвідати Українську Баптистську Церкву, що знаходиться в місті Бервін, за адресою 6751 Riverside Drive, Бервін, Іллінойс, 60402. Богослужіння відбуваються кожної неділі о 10:30 ранку, а також о 6 годині вечора. Нехай милостивий Бог рясно поблагословить вас на все добре! The preceding program, Voice of the Gospel, was paid for by Oleg Bebko and guests. This is Access Radio Chicago, AM 1240, WSBC, Chicago.